У Слов'янську два бульвари знаходяться на стадії замороженого ремонту. Йдеться про бульвар Пушкіна та Героїв Крут. А от як так сталося? І як можна ці бульвари осучаснити та зробити більш привабливими? У цьому ми і спробуємо розібратися в нашому новому випуску «Критикуєш, пропонуй». У квітні 2019 року почався капітальний ремонт дороги на бульвари Героїв Крут. Тут відремонтували асфальтове покриття, замінили бордюри і трохи розширили проїжджу частину. Сам бульвар у кінці огородили парканом, щоб у пішоходів не було спокуси перебігати дорогу. Усі роботи коштували 9,6 мільйонів гривень, але на цьому перевтілення бульвару припинилося. Загалом тут немає місць, де можна було посидіти, пофотографуватися. Та й дерев тут не так вже й багато, що влітку особливо кепсько. Але як можна перевтілити бульвар, щоб він виглядав більш сучасно та більш приємно для відпочинку? Ми спробували пофантазувати на цю тему, і ось що з цього вийшло. На центральній алеї бульвару ми пропонуємо замінити старе покриття на новий асфальт чи бруківку, в залежності від того, що зручніше взимку. Огородити зелені зони бордюром, висадити на них багаторічні квітучі рослини, вічнозелені кущі та дерева. Також було б непогано встановити там місця, де можна влітку посидіти та перепочити, сховатися від сонця. Не можна забути і про тротуар з боку зупинки ІНН. Його теж слід оновити та зробити безпечним для пішоходів. На цьому ж тротуарі можна було б замінити тополі на більш корисні та красиві дерева. А головне – прослідкувати, щоб усі насадження потім вижили. Навесні 2020 року реконструювали половину бульвару Пушкіна. Ту, що знаходиться між вулицями генерала Лозановича та Васильівською. З'явилися клумби, газони та нові дерева замість старих видалених. А ще біля нового бізнес-парку встановили лавки, зробили невеличкий дитячий майданчик та вимостили плиткою доріжки. Все це робили в рамках меморандуму з місцевими підприємцями. Останні брали на себе фінансування. Планувалося, що іншу частину бульвару доведуть до ладу в рамках другої частини реконструкції, також у 2020 році. Але пандемія коронавірусу внесла свої корективи. Окремо варта уваги друга половина бульвару. Тут знаходиться колишній кінотеатр «Восток» та школа номер 12. У різні часи замість кінотеатру «Восток» працював розважальний заклад «Аншлаг», а ще був секонд-хенд. На майданчику навпроти кінотеатру заливали каток, а також колись тут був скейт-майданчик. Зараз будівля продається за 253 тисячі доларів і виглядає, м'яко кажучи, не дуже. Сам майданчик перед нею пустий. Та й ця частина бульвару виглядає не дуже. Тут старий асфальт. Клумби та газони неохайні, квітів немає, як немає інших елементів декору та місць для відпочинку. А ще враження періодично псує запах каналізації. Впевнені, що і цей бульвар можна повністю оновити. Подивіться, як він може виглядати. На бульварі Пушкіна замість асфальту пропонуємо встановити бруківку.
між вулицями Васильівською та Шевченка привести до ладу всі зелені зони, огородити їх невеличким парканом чи бордюром, висадити там багаторічні квіти, кущі й дерева. Обов'язкова умова – ніякої амброзії, тополь, чагарників та запаху каналізації. Колишній кінотеатр «Восток» можна зробити новим культурним осередком, а можна продати тим представникам бізнесу, які згодні зробити там щось корисне. В залежності від того, що буде з кінотеатром, на майданчику перед ним можна розмістити різні об'єкти. Дитячий майданчик, зону відпочинку з фонтаном, скейт-майданчик, арт-простір «Просто небо», літню сцену для вуличних музикантів тощо. Ось так, на нашу думку, мають виглядати сучасні місця для відпочинку, які були б комфортними для всіх містян. А що б ви хотіли тут змінити, осучаснити, додати? Пишіть свої думки у коментарях. Також ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на наші оновлення, а також слідкуйте за нашими публікаціями у соцмережах.